Новий рік та Різдво Христове – це, ймовірно, два головних свята зими. Як багата ця пора на свята, так і на добрі слова та привітання. Працівники різних галузей також не могли оминути нагоди привітати краян з прийдешніми святами. Служба автомобільних доріг Закарпатської області вітає всіх закарпатців з Новим роком і Різдвом Христовим. І бажаємо вам, щоб всі ваші дороги до мрій були без ям. Кожен день нашої служби – це внесок до безпечного і спокійного сьогодення мукачівців. Поліція Мукачева щиро вітає усіх закарпатців і гостей нашого краю із прийдешніми новорічно-різдвяними святами. Нехай ці світлі дні принесуть у кожен ваш дім щастя, радість і благополуччя. Бажаємо достатку і добробуту кожній вашій родині, миру і злагоди в нашій державі. Веселих, щасливих, а найголовніше – безпечних вам свят. Бережіть себе і будьте здорові! Я з великим задоволенням вітаю всіх закарпатців і гостів нашого чудового краю з Різдвом, з Новим роком. Бажаю в першу чергу міцного здоров'я, звичайно. І те, чим ми зараз займаємось, якраз сприяє тому, щоб здоров'я було міцним. Затишку, комфорту, успіхів обов'язково і спроможності далі робити добрі справи один для одного. Для усіх наших глядачів, зокрема своїх парафіян та всіх людей доброї волі, всієї молоді, аби ми були тими милосердними до своїх ближніх. Бо найкращим прикладом для нас є святий Миколай, чудотворець, який показав нам найбільший приклад милосердя та великої любові. Кожен із вас, певна річ, що знає, як нас учить Свята Мати Церква, навіть в катехізмі католицької церкви, де чітко зазначає про милосердя, про сім діл милосердя для душі та сім діл милосердя для тіла. Тому того бажаю всім нам і так само хочу привітати всіх глядачів із наступаючим Різдвом Христовим, і аби ми дійсно цей піст переживали в першу чергу з радістю, з любов'ю та милосердям один до одного. Слава Ісусу Христу! Шановні закарпатці, щиро вітаю вас з Новим роком та Різдвом Христовим. Хочу побажати кожній сім'ї достатку, а кожній жінці впевненості в собі. Шановні глядачі, вітаю вас з прийдешнім Новим роком та Різдвом Христовим. В новому році хочу побажати вам магії і повірити в дива, сміху, щастя і тепла, миру, радості і достатку, в усіх справах лише порядку, головне здоров'я і кохання та благополуччя у всіх ваших сім'ях. Будьте здорові і щасливі! Бажаю краянам міцного здоров'я, щоб вони не хворіли. Ну і вже, щоб в наступному році коронавірус, на кінець ми його побороли. Добра, щастя всім! Дорогі закарпатці, дозвольте вас привітати з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Нехай цей рік стане для вас безпечним, а всі надзвичайні ситуації залишаться в минулому 2020 році. Веселих святкувань! Шановні друзі, дякую вам за те, що ви довіряєте нам найважливіше, що є у вашому житті, а саме здоров'я, здоров'я ваших дітей, здоров'я ваших сімей. Дозвольте привітати вас із Новим роком, з наступаючими святами Різдва Христового, з усіма святами. Побажати вам щиро радості у сім'ях, у серцях, побільше усмішок, миру і злагоди в душах. З Новим роком вас! У 2021-му бажаю вам бути гнучкими та тримати баланс. З Новим роком та Різдвом Христовим! За минулий рік ми всі переоцінили своє життя. Ми бачили турботу, опіку до один одного. Сусіди допомагали сусідам, друзі під час хвороби інших наших братів і сестер. Хочеться сказати словами Святого Франциска: будьмо знаряддям миру і любові для всіх інших і для ближніх наших. Несімо світло туди, де темрява, несімо любов туди, де ворожнеча, і несімо надію туди, де люди бояться і не мають ніякої надії. Бажаю вам у наступному році миру, злагоди, добра, достатку, здоров'я. Хай цей рік буде благословенний, а маленький Ісусик принесе вам багато-багато радості і переповнить ваші серця любов'ю. Телеканал М-Студіо долучається до привітань та бажає закарпатцям веселих святкувань.